Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Подробиці підкорення восьмитисячника Гашар Брума від Володимира Рожка. Роздача викликів зіркам світового боксу від Тараса Шелестюка. Літній дитячий оздоровчий табір «Чемпіон» по Тиульському районі. Друга перемога футболістів Сум, першості України серед команд першої ліги. І матчі на міні-футбольних майданчиках за участю команд нашої області. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, я нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді й спорту. Найпомітніша подія у спортивному житті Сумщини минулого тижня – підкорення 13-го восьмитисячника на планеті. Вершини Гашар Брум – 8035 метрів над рівнем моря українською експедицією альпіністів, у складі якої було двоє сумчан. У попередній програмі я вже розповідав про це унікальне сходження на гірському масиві Каракорум, що у Центральній Азії. Кажуть, що краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. Але можу зауважити, що послухати одного з тих, хто залишив під ногами понад 8 кілометрів, дивлячись на нас з вами з альпіністського Олімпа, вельми цікаво. Тож інтерв'ю з одним з підкорювачів Гашар Брума, майстром спорту міжнародного класу, кращим альпіністом України 2014-16 років Володимиром Рожком. Ідея проведення експедиції «Україна-Каракорум» в Пакистані родилась в начале этого года, вот зимой. Нужно сказать, что после удачного восхождения в прошлом году на Манаслу, на восьмитысячник, мы строили следующие планы, вот, и хотелось бы снова вот подняться на вершину выше 8000 метров. Я предложил как объект для восхождения вершину Гашар Брум, которая находится в Каракоруме. Это 13-я вершина на планете, вот, восьмитысячник. И Федерация альпинизма и скалолазания Украины одобрила это решение. И в этом году нужно сказать, что проводился чемпионат мира, проводится чемпионат мира по альпинизму в высотном классе. И, в общем-то, этот объект было предложено рассмотреть как объект для участия в чемпионате мира по альпинизму. Полгода ушло на оформление документов, организацию экспедиции, подбор команды. В команду вошло 4 человека, все опытные альпинисты, опытные высотники, то есть люди, которые имеют опыт восхождений на подобные вершины, на подобные высоты. В состав вошли 2 сумчанина, я и Дмитрий Романенко, оба снежные барсы. Также член национальной сборной по альпинизму Андрей Кийко из Харькова и наш друг Дима Венславовский из Винницы. Экспедиция стартовала 7 июня этого года. 7 числа мы вылетели из аэропорта Киев, благополучно добрались до столицы Пакистана Исламабад. И, в общем-то, отсюда уже началась непосредственно подготовка к самому восхождению. Это закупка продуктов, получение разрешительных документов и прочее, прочее. 10 дней у нас ушло на то, чтобы добраться в базовый лагерь под Гашар Брумом. Базовый лагерь находится на высоте 5000 метров. Расположен он на леднике. Это уже вечная мерзлота, вечный холод. То есть дальше уже все пошло по-военному. Несмотря на жаркий Пакистан, ходить нам приходилось в пуховках все время. Вот. Нужно отметить, что в этом году были очень сложные погодные условия в Каракоруме. Весь Пакистан накрыло страшным циклоном, и каждый день выпадало очень много сантиметров снега. Все это затрудняло восхождение. Многие команды, многие экспедиции, даже не подходя близко к стене, разворачивались и уезжали домой. Но, тем не менее, 12 июля нам удалось подняться в штурмовой лагерь, который находится на высоте 7000 метров. И в связи с тем, что передавали очень короткое погодное окно, очень короткий промежуток хорошей погоды, то есть мы приняли достаточно непростое решение для нас. С первого выхода пытаться выйти на штурм, подняться на высоту выше 8000 метров. 12 июля в 9 часов вечера мы вышли из палатки на штурмовом лагере и всю ночь вот шли к вершине. С погодой нам повезло, было достаточно тепло, минус 10, минус 15 может быть.
не было сильного ветра, поэтому это позволяло идти всю ночь. И в 15.00 мы достигли вершины. На вершине находились недолго, потому что уже было достаточно позднее время, и мы были уже очень много на ногах, то есть не ели, не пили, и нужно было срочно спускаться вниз. В принципе, на спуске не было никаких проблем, и в 9-8 часов вечера мы вернулись в нашу палатку на высоту 7000 метров. Есть такая вот цель, мечта. На планете всего 14 восьмитысячников, то есть вершины, высота которых превышает 8000 метров. Восхождение на эти вершины очень сложный процесс, скажем так, вот. Но очень восхождение на такие вершины считается очень престижным в мире. То есть это заслуженные достижения. Вот. Поэтому есть мечта, цель, конечно же, попытаться совершить восхождение вот еще на 11 вершин выше 8000 метров. Тиждень тому чемпіон світу 2011 року і бронзовий призер Лондонської олімпіади Тарас Шелестюк, який рік не виходив у ринг, кинув виклик екс-чемпіону світу за версією WBA аргентинцю Лукасу Матісе, про що повідомив на своїй сторінці у соцмережах. А ще він оголосив своєрідний конкурс на заміщення вакантної на сьогоднішній день посади свого менеджера. Минув тиждень, і Шелестюк за законами жанру професійного боксу зачепив чемпіона світу за версією WBO австралійця Джефа Хорна, недвозначно натякнувши тому на необхідність зустрічі з ним у ринзі. Додам, що Хорн, як і сумчанин, виступав на Олімпіаді в Лондоні, дійшовши до чвертьфіналу у вазі 64 кілограми, а 2 липня 2017 року виграв за очками чемпіонський бій за версією WBO у напівсередній вазі у самого Мені Пакьяо. Тож або Тарас Шелестюк неймовірно готовий, або ж не знатиме, що йому робити, коли на його пропозицію відгукнуться і Матісе, і Хорн. Португальське містечко Коїмбра приймало змагання дзюдоїстів за програмою четвертих європейських університетських ігор. України представляли атлети 5 закладів вищої освіти, у тому числі і Сумського державного університету. Аспірант СумДУ Андрій Колесник став чемпіоном серед атлетів вагою до 100 кілограмів, здолавши суперників з Німеччини, Франції, Боснії та Герцеговини, а у фіналі переміг білоруса Владислава Царпіцького. З нагородами ще двоє студентів Державного університету – Кирило Самотух, бронзовий призер у вазі 60 кілограмів, а Геворг Манукян з бронзою серед атлетів категорії до 73 кілограмів. Практично цими ж днями у хорватському Загребі відбувся турнір дзюдоїстів серії «Гран-прі», де переможці набирали залікові бали для одержання олімпійських ліцензій на ігри 2020 року в Токіо. Студент СумДУ сумчанин Артем Хомула, вага 73 кілограми, у групі виграв у Абдуллаха Хамада з Саудівської Аравії, узбека Геосьйона Бабоєва, натуралізованого німця Шаміля Дзавбатурова і поступився майбутньому чемпіону Акілу Г'якову з Косового. А у втішній сутичці підопічний Сергія Колісніченка програв Мартіну Хояку зі Словенії, посівши у підсумку 7-е місце. Ще один студент Державного університету, киянинки Джаун Ябалі, вага до 90 кілограмів, програв першу сутичку канадійцю Луїсу Креберу Ганьйону, і оскільки той вибув після третього кола турніру, то втішних поєдинків він не пробився. Студентка Глухівського національного педуніверситету, запоріжанка Марія Скора у категорії 57 кілограмів, вже у стартовій сутичці поступилася Норі Г'яковій з Косового і припинила боротьбу за нагороди. Українські волейболісти-пляжники у селищі Коропови на Харківщині розіграли Кубок України. Сумсько-київський жіночий дует Марина Самодай – Діана Луніна виборов срібні медалі, поступившись у фіналі київській парі Світлана Бабурина – Галина Середа. Сумчанки Анастасія Лисенко, Христина Резнікова посіли 5-те місце у змаганнях чоловіків. Сумчанин Володимир Кущ у парі з Романом Волковим з Костянтинівки завершили кубковий турнір на 7-му місці. Вже не перший рік обласні федерації вільної боротьби і сумо спільними зусиллями організують літній відпочинок своїх вихованців у таборі «Восход» Путильського районного відділу освіти. А цьогорічна двотижнева табірна зміна вперше стала міжнародною. У гості до сумчан завітали не лише чернігівчани з одеситами, а й друзі з Болгарії, Молдови і навіть Ізраїлю. Крім борців і сумоїстів у таборі «Чемпіон», таку назву він має на спортивну зміну, тут каратисти, плавці, юні майстри шорт-треку, навіть танцюристи.
вітали юні чемпіони свого старшого колегу, новоспеченого срібного призера чемпіонату світу «Сумо» серед юніорів в Тайвані Максима Цибульняка, який, повернувшись до Сум, одразу ж вирушив до табору «Чемпіон», де продовжить тренувальний процес. По-настоящему радуєшся, коли молоді люди вибирають спорт. Ведь спорт вибирають смілі, відважні, мужественні люди. Пройдя свой спортивный путь, мы уже спортсмены, ветераны, понимаем прекрасно, что в спорте ждут не только радости и побед, но ждут испытания, переживания, трудности. Но в любом случае нужно достойно выходить из этой борьбы, идти только вперед. Я уверена в том, что спросив вас, чего вы ждете в спорте, почему вы пришли в спорт, каждый из вас знает свой правильный ответ. Цель. Цель – это победа, а победа у каждого своя. Я знаю, що зміна і табір називається «Чемпіон». Ви всі майбутні чемпіони. Давайте привітаємось. Привіт, чемпіони! Ну, я так і знав, Юрій Юрійович. Я розумію, що вечері не було, але каші треба більше всім. Давайте привітаємось, як дійсно майбутні чемпіони. Привіт, чемпіони! Привіт! О, це дуже-дуже добре, дуже класне. Ви знаєте, ви кожен по-своєму маєте бути щасливою людиною. Тому що дуже багато ваших однокласників, друзів з двору, друзів з міста зараз у великих містах. А ви маєте неймовірну можливість не лише відпочивати, а й займатися спортом. Займатися олімпійським спортом. Бути разом, бути однією великою родиною. Тому я хочу побажати кожному з вас дуже класно відпочити, бо кожен з ваших батьків мріє про те, щоб ви 1 вересня, відпочивши, вийшли у свої навчальні заклади і дуже класно навчалися. Поздоровлення з днем народження того дня приймав наш гість з Чернігова Тимур Іноземцев, одержавши від керівництва табора «Чемпіон» мрію кожного вільника – борцівки «Адідас». Якщо з розміром і не вгадали, то не біда, спортивна кар'єра у юнака тільки-но починається. А от подарунок усім, хто відпочиватиме у таборі «Чемпіон» – килим-трансформер для проведення імпровізованих занять з вільної боротьби і сумо на природі. Мрія кожного тренера, який працює з дітьми. Придбаний він за кошти гурту меценатів, слава Богу, у борців їх вистачає, а також старших членів клубу «Чемпіон», які і організували спортивну табірну зміну. Одразу ж відбулися показові виступи чернігівських хлопців, які довели, що влітку без такого подарунка просто не обійтися. Відзначу, що в таборі «Чемпіон» у режимі, наближеному до тренувального, з відмінним п'ятиразовим харчуванням відпочивають 90 дітлахів і 20 дорослих атлетів, які оздоровлюються на пільгових умовах, готуючись до відповідальних змагань. Частину витрат взяло на себе обласне профільне управління, частково, аби здешевити вартість путівок, допомогли спонсори і меценати. І додам, що за 2 тижні табірної зміни планується проведення низки турнірів з єдиноборств з призами від відділення НОК України в Сумській області. Наступного ж року таких спортивних змін тут має відбутися вже 2. Дві сумські мініфутбольні команди, учасники літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з мініфутболу у вищій лізі, взяли участь у традиційному передсезонному турнірі «Одеса Open Cup 2018». «Лекс ВСК» змагався у першій з 2 частин турніру. У групі «Сі» прокурори переграли Очаківського «Арсенала» 3-2 і Миронівського «Металіста» 2-1. Потім поступилися 0-1 Донецькому «Інтеру» і 1-2 Київському «Укргазбанку». Вигравши на півфінал у столичного «Анцерглоб» 3-1, сумчани у вирішальному матчі зазнали поразки 0-4 від Очаківського «Арсенала», якого, нагадаю, перемогли у груповому турнірі. Другий представник вищої ліги чемпіонату АФС «Фудцентр», який змагався у 2-й частині «Одеса Open Cup 2018» у групі «G», святкував перемогу 3-1 над київським «Кон'янс» і обмінявся голами зі ще однією столичною командою «Манзана-2». Далі перемоги з мінімальним рахунком над київським «Конструктивом» і одеською «Кодимою».
У напівфіналі «Фудцентр» виграє 4-2 у столичного «Будмонстер» «Аквілон», а от у вирішальному матчі, як і «Лекс ВСК» у серії пенальті після нульової нічиєї, поступається команді, яку переміг на стадії групового турніру київському «Конструктиву». Тим часом за тиждень, що минув після виходу у ефір попередньої програми «Спорт-рев'ю», у вищій лізі відбулися два матчі літнього чемпіонату АФС з міні-футболу, результати яких певною мірою вплинули на конфігурацію турнірної таблиці. Лідер вищої ліги «Роменський рятувальник» до звітного матчу сьомого туру проти одного з аутсайдерів «ЛС Груп» підійшов без поразок лише з однією нічиєю зі своїм головним переслідувачем «Фудцентр», випереджаючи останнього лише за кращими додатковими показниками. Адвокати ж святкували дві перемоги у двох останніх матчах і не мали наміру зменшувати обертів, кого б примхлива фортуна не визначила їхнім суперником. Майже 10 хвилин команди натякали одна одній на свої атакувальні можливості, аж от Дмитро Бараник майстерно виконав стандарт і рятувальник повів у рахунку. Щоправда, 10 хвилинами по тому Артем Атаманюк звів на нівець усі зусилля роменчан і з 2 одиницями на умовному табло команди пішли на відпочинок. Їм краще скористалися гравці рятувальника, адже з початку другої половини матчу завдяки дублю того ж Бараника роменчани вдруге повели в рахунку. Але «ЛС Груп» знову наздоганяє суперників. Павло Бересток у другій хвилі атак на ворота рятувальника пробиває роменського кіпера і шанси на успіх рівні – 2-2. 49-та хвилина, 90% гольової справи у одній з численних атак «ЛС Груп» на ворота рятувальника зробив граючий тренер адвокатів Ярослав Писоцький. Витримав необхідну паузу, наче скуштував твікс, знешкодив роменського кіпера і віддав м'яча під невідпорний удар Сергію Бабиніну – 3-2. Одразу ж у воротах рятувальника з'явився Юрій Козаченко, і одразу ж його команда почала разом з ним грати 5 польовими. Кілька тренувальних атак, і от вже міні-футбольний антикризовий менеджер з Ромен не лише створив небезпеку перед воротами суперників, а й результативно оформив атаку роменчан – 3-3. З таким рахунком суперники завершили матч, записавши по очку до свого турнірного активу. У вівторок відбувся матч 10-го туру, у якому зустрічалися технологія і «Лекс ВСК». Він щойно повернувся з одеського турніру. Вельми принциповий для обох команд поєдинок завершився перемогою прокурорів з мінімальною різницею рахунку 3-2. Рятувальник, незважаючи на гальмування у матчі з «ЛС Груп», зберіг лідерство, на очко випереджаючи «Фудцентру», якого матч у запасі. Адвокати завдяки очку за нічию з роменчанами піднялися на 4-й рядок турнірної таблиці, а чинний чемпіон минулорічного літа і цьогорічної зими випереджає лише одноосібного аутсайдера. 1 серпневого дня технологія зіграє з «Динамо», а «Фудцентр» цілком може вийти в лідери, якщо у двох матчах четверга і п'ятниці переможе «Лекс ВСК» і «Динамо». Лише один матч відбувся у групі «А» першої ліги за проміжок часу після попередньої програми, але ж його результативність претендує на рекорд, принаймні, у цьогорічному літньому чемпіонаті АФС. Сервіс «Люк», зустрічаючись з одноосібним аутсайдером «Арсеналом», провів у ворота суперників 17 м'ячів, дозволивши їм вразити, власні, лише двічі. Тож зміна в турнірній таблиці лише на горі. Хул Сіті тепер другий, відстаючи на очко від автомобілістів. Завтра, 2 серпня, лідер зустрінеться з енергетиками, у п'ятницю ж віце-лідер гратиме з аутсайдером, а дві команди з активом у 6 очок з'ясують, хто ж з них притул наблизиться до суми обленерго. Вельми щільним минулого тижня був календар матчів у групі «Бі» першої ліги. У матчі «Меліос-Спартак» перемога останнього 5-0, «Олімпік» поступився за «Гасітас» 1-8, а у понеділок був битий «Грифоном» 4-1. Пара лідерів групи «Бі» першого дивізіону АФС зустрілася у очному протистоянні в рамках матчу 6-го туру. На той момент комсервіс «Сум-ДУ» випереджав «Грифона» на 4 очки і у разі перемоги помітно збільшував відрив. Гадаю, не помилився, сказавши, що саме таким було завдання для Олексія Тюріна і компанії, яка вже на 5-й хвилині після влучного удару свого лідера і повела в рахунку. За 4 хвилини потому Олексій Пархоменко удвічі ускладнив завдання для «Грифона», вправно розвернувшись на п'ятачку перед воротами, аби завдати гольового удару. А на 22-й
Він же оформив дубль голом у розтягальню суперникам з гострого кута у швидкій контратаці, натякнувши, що у другому таймі легше їм аж ніяк не буде. Так, власне, і сталося. Щоправда, у середині другої половини матчу Олександрові Косякову вдалося зменшити різницю у рахунку, але у відповідь Грифон одержав цілий гольовий букет. На 46-й хвилині пара універсалів комсервіса Сумдиу вельми несподівано з'явилася перед збентеженим кіпером, і з легкої руки, даруйте ноги, Владислава Когулька рахунок збільшується до 4-1. Одразу ж Грифон починає грати п'ятьма польовими, сподіваючись на диво, а комсервіс Сумдиу тим часом сподівається на помилку суперників. І чиї ж сподівання виправдалися першими, спитаєте ви? Гол Максима Яська у незахищені ворота Грифона дає вичерпну відповідь на це питання. На 50-й команда Тюріна шостий раз порушує правила, даючи суперникам шанс зменшити різницю у рахунку. Олександр Косяков не схибив, оформивши дубль у цьому матчі. Втім, 2-5 – це не той рахунок, який додасть оптимізму. А за кілька секунд до фінального свистка Роман Король по-королівськи пострілом у дев'ятку воріт Грифона ставить переможну для комсервіса Сумдиу крапку у цьому матчі 6-2. І Тюрін з друзями зміцнюють своє одноосібне і беззаперечне лідерство. У вівторок 31 липня у матчі 7-го туру комсервіс Сумдиу зустрічався зі Спартаком. Диво не сталося, і спартаківці залишили майданчик, забивши 3 м'ячі і пропустивши 7. Ця перемога ще більше зміцнила лідерство Тюріна і компанії. Відрив від Грифона збільшився до 7 очок. По 8 у турнірному активі Спартака і Меліоса, але останній зіграв на матч менше. Саме сьогодні Меліос і Сагаситас надолужать різницю у кількості зіграних матчів, і тоді співвідношення сил команд групи Б першої ліги після 7 турів буде абсолютно об'єктивним. Троє українських футбольних арбітрів жінок – харків'янка Катерина Монзуль, киянка Олександра Ардашева і сумчанка Марина Стрілецька – судитимуть матчі молодіжного чемпіонату світу серед дівчат віком до 20 років, який 5-24 серпня прийматиме Франція. Усі троє вже там, до 4 серпня братимуть участь у суддівському семінарі. Нагадаю, що Стрілецька вже не вперше судить матчі престижних футбольних турнірів, у її активі зустрічі молодіжного чемпіонату світу і жіночої ліги чемпіонів. А з нового сезону Марина Стрілецька у якості лайнсвумен судитиме і матчі української чоловічої прем'єр-ліги. Відбулися матчі другого туру першості України з футболу у першій лізі. Суми на полі Ювілейного приймали Кропивницьку зірку і святкували перемогу 2-1. З 6 очками після 2 перемог команда обласного центру на 3-му місці турнірної таблиці і наступної неділі, 5 серпня, на виїзді гратиме проти середняка першого футбольного дивізіону харківського «Металіста» 1925. Чемпіон України серед аматорів Вікторія з Миколаївки на Білопільщині у матчі обласного чемпіонату на виїзді зустрічалася з одноосібним аутсайдером молоді Роменщини «Альянсом-2» і святкувала перемогу, забивши у ворота господарів 3 сухих м'ячі. Одразу у 3 команд Липоводолинського «Альянса», Вікторії і Верхньосировецького «ЛС-груп» по 22 очки з тією різницею, що остання зіграла не 8, а 9 матчів. Саме сьогодні, 1 серпня, пара лідерів визначить, хто ж досягне турнірного екватора лідером одноосібним. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок серпня 2018 року. Я нагадаю, що це також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись на сайті ATV-Sumi.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте! We'll be right back.